ліжка, матраци, бойлери та інші побутові речі звозять російські окупанти у машині зали двох енергоблоків Запорізької АЕС. Про це повідомили у телеграм-каналі підприємства «Енергоатом». Йдеться про те, що росіяни планують організувати зимові казарми на території атомної станції, а також посилити тиск на працівників. Представники Росенергоатому змушують їх підписувати контракти з новоствореним російським оператором. Російські війська продовжують зберігати важку зброю, боєприпаси та вибухівку у турбінних залах першого та другого енергоблоків. Військові продовжують обстрілювати майданчик станції. Навіть присутність представників МАГАТЕ не зупиняє їх від скоєння цих злочинів. На сьогодні всі 6 енергоблоків Запорізької АЕС знаходяться у холодному стані і не мають можливості виробляти пару, необхідну для забезпечення належної роботи станційних систем безпеки. За словами Петра Котіна, живлення АЕС, у тому числі її систем безпеки, відбувається через відремонтовану повітряну лінію Дніпровська. Вдалося зберегти постачання електроенергії до міста Енергодар.